Зараз потрібна чітка і швидка реакція світу на те, що відбувається. Навіть неможливо встановити достеменно, скільки людей на окупованій тимчасово території Херсонщини можуть загинути без порятунку, без питної води, без їжі, без медичної допомоги. Наші військові та спецслужби настільки, наскільки це можливо, попри обстріли, рятують людей. Абсолютно катастрофічна ситуація на окупованій частині Херсонщини. Окупанти просто кинули людей в цих страшних умовах. Без порятунку, без води, просто на дахах будинків, в затоплених громадах. Thank you.